Буквально в пятницу я присутствовал вместе с оператором в Витовском районе, в село Шевченково, на большом-большом празднике. Я думаю, что он был интересен не только для жителей этого села, но я думаю, что для вас тоже будет интересен. Давайте посмотрим, как это происходило. Давайте. Цей палац культури обслуговує село Шевченково, але він є центром, культурним осередком нашої усієї громади. Всього у нас 6 закладів культури по нашій громаді. Ну, якби такого немає, що цей заклад культури от закріплений, він закріплений, розташований на території села Шевченка. Однак, ось бачите, коли ось такі заходи родинні, я їх так можу назвати, в громаді, то вони зосереджують увагу усього культурного середовища, яке діє у нас на території. Сьогодні до нас завітають і Зеленого Гаю, ансамбль. Там навіть немає закладу культури, однак якби люди сплатилися, створили свій ансамбль, хочуть показати свій талант. І ось вони сьогодні до нас завітають. Завітають сусіди наші Котляревці, які входять в нашу громаду. Завітають Зорянці з Новогригорівки, Лучівський будинок культури. І ось, я думаю, що ми отримаємо всі позитивний, гарний, справжній святковий настрій. З 2017 року на території Вітовського району було сформовано 3 об'єднані територіальні громади. Зараз ми з вами знаходимося у Шевченківській об'єднаній територіальній громаді. І сьогодні подвійне свято. По-перше, 88 років утворюється центр громади селу Шевченкове і 50 років від дня утворення Шевченківського палацу культури. На території Вітовського району знаходяться 2 палаци культури, тобто заклади культури клубного типу, які мають такий статус. І 2 із них всі знаходяться на території Шевченківської об'єднаної громади. Перший – це Шевченківський палац культури, біля якого ми з вами знаходимося. І другий – це Лучівський палац культури у селі Луч, який також відноситься до Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Хочу зазначити, що ось цей Шевченківський палац культури, він не лише для об'єднаної територіальної громади Шевченкова, але й для всього Вітовського району є таким знаковим і об'єднуючим. Колективи, клубні формування, творчі особистості, які долучаються до соціокультурного життя в селі Шевченкове і в цьому палаці культури, вони відомі не лише у Вітовському районі, а далеко за межами району. Творчі колективи беруть активну участь у обласних та всеукраїнських конкурсах-фестивалях, де представляли Вітовський район, а зараз представляють об'єднану територіальну громаду і посідають призові почесні міста. Хочу сказати, що контингент працівників надзвичайно відповідальні люди. Вони фахові люди, люди, які багато років працюють у сфері культури. І своєю щоденною працею вони докладають чимало зусиль для того, щоб в майбутньому саме Шевченківський палац культури став своєрідним храмом культури, храмом творчості і соціокультурної активності усієї об'єднаної територіальної громади. Керівництво об'єднаної територіальної громади сектором культури були надані пропозиції відносно того, що би із Шевченківського палацу культури зробити базовий заклад культури клубного типу, який матиме юридичну особу, юридичний статус, а інші заклади культури клубного типу, тобто будинки культури, сільські клуби, як було зазначено, їх нараховуються 6 у об'єднаній територіальній громаді, були відокремленими, віддаленими філіями Шевченківського палацу культури. Зараз розглядаються ці питання, але найголовніше потрібно зрозуміти і мешканцям об'єднаної територіальної громади, і працівникам, які працюють з цього питання, що на все потрібен час, і потрібні людські зусилля, і потрібні кошти. Якщо ці 3 фактори будуть долучені, то результат буде чудовий. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх жителів села Шевченково, усіх жителів Шевченківської об'єднаної територіальної громади, жителів Вітовського району із знаменними датами. Перше – це 88 років від дня утворення центру Шевченківської об'єднаної територіальної громади села Шевченково. Друга знаменна дата – це 50 років виповнюється Шевченківського палацу культури, храму творчості, храму мистецтв. Я щиро зичу усім мешканцям долучатися до розбудови соціокультурного життя Шевченківського громади. Лише разом ми зможемо створити справжню культурну революцію в районі.
Шевченківський палац культури – це будинок творчості, де люди мають можливість прийти показати свої таланти, а інші побачити ці таланти, прийти відпочити душею. У нас дуже багато колективів – хореографічних, вокальних, театральних гуртків, народні інструменти, клубні об'єднання, клубні формування, клуби за інтересами. Ми пишаємося кожною людиною з нашого різного колективу, але нас так є такі дітки, які вийшли з нашого палацу культури. Це такі, як Олександра Черненко, як Марія Гречана, Сорокін Влад, Мартиненко Світлана. Ну, дуже багато дітей, навіть зараз я всіх не перечислю. Дуже багато, які вже пішли, які займаються в вищих навчальних закладах стосовно культури. Як ви прийшли сюди, от на цю роботу? Починає з самої маленької. Ви сама відсюди родом чи ні? Ні, я взагалі родом з села Новогригорівка. А потім так вийшло, що я вийшла заміж в селі Шевченкове. Так, прийшла сюди в Палац культури працювати художнім керівником вокальної студії «Ягідки». Потім створили ми вокальний колектив «Шевченківські дівчата», це дівчата пенсійного віку. Потім ми ще створили колектив «Ягідки», це дівчата середнього віку. І так пішла от моя кар'єра, почали створювати колективи за колективами, почали ми приймати участь в різних конкурсах, районних, обласних, міжнародних, міжрегіональних, вийшли вже на такий рівень. Так сталося, що мене обрали директором. Ну і успіхом вам, з праздником. Дуже дякую вам. В нас сьогодні буде концерт, який символізує, по-перше, 50-річчя нашого клубу і, по-друге, наш свято День села. Ми виступаємо в колективі «Дивосвіт». Ми танцюємо, співаємо. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Багато нам народила земля, а є країна свято, країна щастя і добра, країна без смерті, потопи і моря, де гніздо жути легкі і чути смисло я. Подарувати вам долі світлої. Багато побажань і сердечних вітань. Краси золотої. Любові незмінної. Ангела Спасителя. Мрії блакитні, надії на краще. Тож прийміть їх у свою адресу. Це я, ваша рідна, мистецька доля. Волаю за вами усюди по волі. Стомилась я дуже за вами, стигати. Не маю спокою ні в будні, ні в святі. Пишу я сценарій у піснях я вся, ще й порою вдома мале порося. Працюватиму тихо, поволі, таке мені щастя мистецької долі.
вбачаєте часто і багато, красиві у вас душі, обличчя натхнені. Митець, красиве і почесне імення, прийміть же вітання митці наші милі і будьте здорові, красиві і щасливі. Перемішаються краски і звуки, танець любви і розлуки, это не збившийся сон. Есть только миг на прощанье или прощенье, вдруг этот вальс твой поклоншат навстречу ко мне. Люди застыли вокруг изумления, замер, казалось, весь мир мгновенье, шепот и прикосновенья, это как будто во сне. Я так любила сны, в котором мы кружились три месяца весны, они так часто снились. Наши вины, что нам пришлось расстаться, но стало спать, бояться снятся эти сны. Щиро серце вітаю з такою визначною подією, як день народження вашої малої батьківщини. Я вам бажаю всім тільки добра, миру, процвітання. Я бажаю добра кожному мешканцю вашого села, кожній родині і вашому селу Шевченко. Я хочу сказати, що за останні роки дуже багато у вас дійсно зроблено. І я ніколи не стояв десь, я завжди стояв поруч. Я хочу побажати, щоб ви тільки процвітали. І хочу також сказати, що сьогодні у вас дійсно подвійне свято, 50 років цьому Палацу культури, це дійсно дуже величезна подія. Тому всьому творчому колективу я хочу сказати велике спасибі, велике дякую і всього-всього самого найкращого. І хочу сказати, що ж це за день народження без подарунків. Я сьогодні хочу вам презентувати ваш центр дозвілля, який вже сьогодні почали роботи. Я вам скажу, що нема такого села в Вітовському районі, якому я б так багато приділяв уваги. Це тільки ваше село, і 1 400 000 гривень буде потрачено з державного бюджету на те, щоб вам зробити центр досугу. І там, я думаю, будуть відпочивати і ваші діти, і онуки, і всі люди похилого віку. Тому з днем народження, всього найкращого, я от задаю собі питання, от чому я так прикипів до шевченківців? Ніхто ж не може сказати, що останній час я тут не буваю. Я буваю тут частіше, мабуть, в якомусь другому селі. Знаєте чому? Тому що люди у вас прекрасні. Земля мовказка. Кращого сонця ніде нема. Загрузь у землю, погруди в'язку, воно тебе супко трима. І хочеться бути дуже, і хочеться так любити, щоб навіть каміння байдуже захотіла ожити і жити. З днем народження! Дякую!
Вот мои гости, они часто у нас бывают на телевидении, поэтому специально представлять я их не буду, субтитрами покажем. Хотя их всех знают. Вот скажите, только откровенно, вот как люди, да? Вы же это и организовываете. Вы это смотрите несколько, везде бываете и сами участвуете, и проверяете, и так далее, и тому подобное. Что вы чувствовали в этот раз вот здесь, когда сидели в зале? Вот скажите. Ну, это были такие чувства, которые, ну, словами не передать, само собой. И вы правильно заметили, что каждый раз, приходя на репетицию и отслеживая рост коллективов и сольных исполнителей, каждую нашу встречу мы открываем для себя исполнителя с новой стороны. Это так чудесно, когда ты знаешь человека как человека положительного, потом ты знаешь этого человека как исполнителя, искреннего исполнителя, потом ты его видишь абсолютно в другом ракурсе, как человека веселого, который умеет шутить, и умеет шутить не просто в жизни, а умеет шутить через творчество. И такие открытия делают и отношения наши, и отношения творческие намного ярче и интереснее, и это же дает нам возможность расширять творческие границы и работать в разных жанрах, в разных форматах и на разных сценах. Вот вы знаете, что я еще заметил? Кажется, и интернет, кажется, и телевидение, и газеты, все что угодно, все забито, смотри. Молодежь все равно, и не только молодежь, вот все село, как только там что-то в Доме культуры происходит, все туда и с большим удовольствием. И тоже оденутся немножко. И детей оденут красиво, правда же? И сами, ну чего это непроходящее? При любых переменам, да, все равно Дом культуры, самый главный очаг культуры в селе. И в Вітовському районі, да, Сергій? Я хочу ще додати, що оці кадри, які ми з вами щойно переглянули, це були кадри із 80-річчя з дня утворення села Шевченкова, центру Шевченківської об'єднаної територіальної громади, і 50-річчя Шевченківського палацу культури. І найголовніша атмосфера, яка панувала у залі, мені здається, це була атмосфера єднання. Тому що будинок культури – це певний храм єдності. Це певне місце, куди люди приходять не лише отримати естетичну насолоду. Вони приходять задля конструктивного дозвілля. Вони приходять для спілкування. Вони приходять для того, щоб обмінятися думками. Тобто, ми розуміємо, що у селах, крім будинків культури, бібліотек, у найкращих випадках дитячих музичних шкіл, більше осередків соціокультурного життя немає. І у цьому надзвичайно велика заслуга тих працівників, які своєю щоденною кропіткою працею докладають чимало зусиль для того, щоб не в надзвичайно великих і комфортних умовах створювати для великого загалу жителів отой продукт, який вони, по-перше, можуть переглянути зі сцени, і, по-друге, оту атмосферу своєї потрібності, атмосферу своєї значимості. Тому що коли люди приходять до цього храму культури, вони по-іншому себе зовсім відчувають. І абсолютно вірно ви зазначили, що будинок культури – це певне середовище, де ми маємо змогу відірватися від буденності. Тому що сільське життя надзвичайно вирізняється від міського життя. Отож. Свої клопоти щоденні, свої нагальні проблеми, які потрібно щоденною працею вирішувати. Але коли заплановується культурно-масовий захід, то відразу по населеному пункту йде своєрідна молва. Люди вже заздалегідь чекають. А ми з вами знаємо, що очікування свята, воно більш емоційне, ніж саме свято. Ну так, навіть якщо ти тисячу разів вже таке бачив і був, все одно ти відчуваєш все це діло, хвилювання, яке може теж на чоловіка не депресивно діє, а дуже добре. Віктор Данович, ви замічали, що в сільській місцевості люди більш плотно зв'язані друг з другом родственними зв'язями? Якщо не брат, не сват, так це обов'язково крестний, або двоюродна сестра, або п'ята вода на киселе, як говорять в народі.
То есть в селе идет более плотная, плотность, большая родства. И когда идет мероприятие в Доме культуры, разумеется, выступают дети Петренків и полсела родственников. Василенків, полсела родственников. Я сидел сзади. О, так это наша, наша, наша. Да, вот да. Это Аня, Аня. Чья? Да вот Шевченков. А что, вот это? И вот так вот сидят, и все ж очень довольны. Кстати, хочу вас спросить. Вы же все знаете, что такое сцена, не раз сами выходили на нее, да? Вот хочется, когда вот они там выступают тоже, раз и сказали, и я пойду и тоже это самое. Конечно, это касается любого концерта, потому что творческая личность, там, допустим, как мы с Сергеем Николаевичем, да. как вы, видя какой-то творческий продукт, мы примеряем его на себя. Как бы я это сделала, как бы я это спела, как бы я это станцевала, как бы я посмотрела, как бы я руку поставила или ножку. Вот, и глядя на концерт, конечно, ты представляешь себя на их месте. Но бывает такое, что исполнитель показывает такой высокий класс, либо он так трактует произведение, пусть даже технически это несовершенно, но это так проведено через призму личности, mm-hmm. что ты сидишь и в восхищении смотришь на исполнителя. А я хочу ще додати, що організовуючи різноманітні культурно-мистецькі заходи, і ми, і безпосередньо організатори у сільській місцевості ставлять свої конкретні завдання для кожного окремо визначеного проєкту. Скажімо, якщо це звітний концерт будинку культури, то ми демонструємо абсолютно всю палітру творчих колективів і окремих виконавців. Якщо це представники, що будуть представляти ОТГ або Вітовський район на обласному рівні, то тут на першому місці є вже професіоналізм. Тобто кожна соціокультурна акція, вона має вирізнятися. І хочу ще додати, що оті кадри, які ми з вами переглянули, з 50-річчя Шевченківського палацу культури, вони є своєрідним зрізом усієї соціокультурної діяльності у Вітовському районі. Адже що таке будь-яка культурно-мистецька акція, концерт, конкурс, фестиваль – це своєрідна збільшувальна лінза, завдяки якої ми маємо змогу розкрити або ще більше побачити таланти, здібності, напрацювання, здобутки наших творчих колективів і конкурсантів. Ось такі подібні великі масштабні заходи, вони дають змогу виконавцям, що виходять на сцену, себе сприймати на щабель вище. І пригадується вислів Миколи Гоголя, який казав, що талант – це сила віри у себе. Mm-hmm. І хочу побажати нашим усім учасникам художньої самодіяльності вірити у себе, тому що це є частина таланту. Вот здесь упоминалась така абревіатура об'єднаної театральної громади. Да? Это так вот уже по-новому все это дело придумали, так сказати. Кто там, наши государи там и наши самые главные. Я, между прочим, присутствовал, вот когда было в 16-м году, вот в конце года, Ройсман проводил, собрал всех людей, которые имеют отношение к этой, к ОТГ, да, и не все еще были избраны, не везде проходили собрания, сейчас вот проходят тоже. У вас тоже еще не все, так сказать, встали на этот путь. Вот... Те, кто уже работает таким образом, вы почувствовали, что такое культура района вот в новых условиях хозяйствования? Если почувствовали, то скажите, нам минута осталась. Если нет, то скажите, что бы надо было сделать. Хочу сказать, что в рамках Вітовського району станом на сьогодні виокремилися три об'єднані територіальні громади. Тобто це три невеликі структурні підрозділи, в яких мають свої відділи або сектори культури. І повноваження районного відділу культури розповсюджуються на лише ті 9 сільських рад, що лишилися у підпорядкуванні Вітовського району. І хочу сказати, що Галицинівська об'єднана територіальна громада, вона є найбільш заможною і спроможною. І там відразу відчувається зріст матеріально-технічної бази, соціокультурного життя. Воскресенська і Шевченківська громада, вони на путі становлення. Mm-hmm. І ми щиро віримо, що з часом будуть надзвичайно великі здобутки і в сфері культури також. Ну от, я все-таки прикоснувся к жизни, культурної жизни ваших сіл. Приглашайте ще, ми поїдемо, тому що я теж отримав велике удовольствие. До зустрічі, спасибо вам, до свидання. Дякую. Всього хорошого.